давайте спробуємо. Військовослужбовець з гвардії Олександр випробовує автівку для фронту, яку передають волонтери з лігосмішної команди Кам'янця-Подільського «Наш формат». Олександр каже, зараз його підрозділ на турецькому напрямку, де тривають запеклі бої і повнопривідний з потужним двигуном «Ленд-Крузер» – саме те, що потрібно. Вони там в екстремальних умовах автомобілі, на максимуму вони працюють, тому ремонти, запчастини, потреб є дуже багато. Це і медицина, це і підвіз боєприпасів, це і вивіз поранених з поля бою, це, на жаль, і вивіз хлопців наших, які віддали життя своє. Олександр каже, життя автомобілів на нулі недовговічне. Бувало так, що тільки привезли волонтери і миттєво дрон прилітає навіть годин. Навіть не години, а хвилини було, що машини жили. Цей позашляховик – один із 8 із цієї чергової партії. Машини купляє за донати у Великій Британії українець Олександр, прізвище якого в команді не називають. Він з Англії, він хотів дуже їхати сюди. Ми вже говорили, він патріот. Це велика честь знати таких людей. Завдяки його посередництву, каже Артем, автівки обходяться не у 7-8 тисяч доларів, а в 4. Від 22-го року, розповідає, коли гумористи команди «Наш формат» створили фонд «Добромобіль», на фронт передали 212 автівок. Їх ремонтують на 4 СТО безкоштовно. Власник однієї з них, Денис, каже. Тільки як в нас з'являється вільна хвилина, ми обов'язково заганяємо військовий автомобіль і пускаємо його в роботу. Вартість ремонту може бути і 1000 гривень, може бути і 30 тисяч гривень. Майстер Олександр оцінює, скільки ремонтуватиме чергову. Якщо ходова частина більш-менш нормальна, то це 2-3 дня. Це залежить від запчастин, які, як знайти їх і де, і коли це можна. Запитів від військових приходить дедалі більше, розповідає капітан команди «Наш формат» і засновник благодійного фонду «Добромобіль» Володимир Черняк. Зараз це вже 10 запитів в тиждень приходить. Стараємося від того часу закривати ці всі запити, бо по-іншому ніяк. Хлопці чекають. Збираємо через інтернет, збираємо на весіллях, збираємо на концертах і дякуємо, що з'являється підтримка бізнесу. Із його слів, продовження благодійної справи – це і вшанування загиблих на війні членів команди. У 15-му році це Микола Гордійчук і в 23-му році Роман Іваненко. Їхня медійність в благочинній справі дуже доречна, каже Володимир. Упродовж кожного їхнього концерту глядачі донатять від 20 до 70 тисяч гривень. Повні зали, тому що квитків таких, як за кошти, немає, а донат. Тому люди з радістю відгукуються. Волонтер і викладач Юрій Юрчишин каже, майже всі з нашого формату – його колишні студенти. Це виключно командна робота. Навіть в цих умовах потрібно знаходити позитив. А найбільший позитив, каже, в тому, що відправлені ними пікапи допомагають зберегти життя військових. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.